Шановні студенти, викладачі, керівництво, гості нашого університету. Сьогодні в нашому університеті видатна подія, яка вже стала традиційною для студентів і викладачів нашого вишу. Сьогодні у нас в гостях концерт «Автопланета». І до вас звернеться генеральний директор концерну Іванов Дмитро. Дякую велике за можливість. Дуже приємно зараз знаходитися в рідній альма-матер. Так? Звичайно, дуже радісно те, що процес повертання студентства до бізнесу, переходу студентства до бізнесу та повертання його в рідній університет для того, щоб допомогти своїм колишнім колегам знайти свій шлях до життя. Дуже приємно, що ця можливість зараз є і в нас, і в вас. Що зараз буде відбуватися? Цей захід ми вже проводимо 10 років. Цей проєкт започаткував наш засновник Роман Романов. Стипендія Bosch Service – це унікальний проєкт для міста Херсона, який дозволяє усім студентам отримати шанс, отримати престижну роботу, шанс проявити себе, написати наукову роботу, яка буде допомагати холдингу отримати додаткових клієнтів, додаткових якісь маркетингові заходи. І якщо цей проєкт від вас буде успішний, його буде оцінювати спеціальна комісія нашого холдингу, ми започаткували стипендію за кожне перше, друге та третє місце на протязі 3 місяців. Іменна стипендія, яку ви будете отримати офіційно. Зараз працівники холдингу вже готові прийти до вас, вже готові прийняти від вас анкети, поспілкуватися кожним із вас, якщо є бажання. Ви можете заповнити анкету, вони розкажуть, що це буде за спеціальність, що це буде за робота. Подивляться на вас, ви подивитесь на можливості, які ви зможете проявити. І
цей захід спрямований на те, щоб ми отримали кадровий потенціал, а ви отримали шанс та отримали шанс прийти до бізнесу, до реального бізнесу, який працює вже 15 років. Тому за сьогоднішній день я бажаю вам, щоб ви цей шанс схватили дуже міцно та запрошуємо вас до холдингу «Топлонета». Дякую вам. Сказати, що велика кількість наших випускників працює сьогодні в компанії, і ви, власне, на власні очі можете, коли ви відвідаєте всі центри цього холдингу, ви можете побачити там наших випускників, які сьогодні вже досягли рівня керівників менеджменту. Тому успіхів вам, шановні студенти, і обирайте «Автопланету». Дякую. Запрошую до наших стендів. Будь ласка, не стесняйтесь, да, как говорится. Своим мандатом.